Ізраїльські військові увійшли до центру Гази. Бойові дії наближаються до найбільшої лікарні Аль-Шифа, під якою, як стверджує Цахал, розташований основний штаб Хамасу. Ізраїль налаштований стерти терористів з лиця землі та будь-що звільнити захоплених бойовиками заручників. Разом з тим, у міжнародній спільноті міцнішують голоси тих, хто вважає застосування сили проти палестинської автономії надмірним. Докладніше про найсвіжіші події на Близькому Сході у матеріалі Ольги Жидецької. Сили оборони Ізраїлю у притул підійшли та оточили найбільшу лікарню Гази Аль-Шифа. Під велетенським цивільним шпиталем схований головний штаб бойовиків Хамасу, стверджує Цахал. Терористи, які залишаються в підвалах під Шифою, чують гірки танкових гусениць та бульдозерів. Вони можуть чути це під землею. Вони чують це і тремтять від страху. Цахал почав застосовувати нові методи проти тих, хто знаходиться всередині тунелів. Це покращиться в найближчі дні. Всі наші сили працюють над пошуком унікальних рішень для цих завдань. Працюють і досягають успіху. Хоча лікарня Аль-Шифа ризикує стати епіцентром бойових дій, персонал відмовився евакуюватися. Натомість шпиталь масово покидають цивільні. Вони користуються оголошеними напередодні 4-годинними гуманітарними паузами. Вночі ми ховалися в Аль-Шифа у безпечному місці, але пологове відділення було обстріляно і в швидку влучили. Я боюся за свою сім'ю, за малих і старих. Було багато ударів, снарядів і бомб. Ми не знали, де спати. Аль-Шифа більше не безпечне місце. Ізраїль стверджує, поза як терористи використовують лікарню як свій опорний пункт, це легітимна військова ціль. Однак ситуація довкола Шифи загострила міжнародну критику методів Тель-Авіву. Зупинити атаки закликали УВОЗ та ООН. Негайного перемир'я вимагає Саудівська Аравія, що прийняла екстрений саміт Ліги Арабських Держав для обговорення протистояння на Близькому Сході. Про необхідність зважати на безпеку мирного населення застерігають у Сполучені Штати. На головного союзника Ізраїлю тиснуть партнери з арабського світу. Занадто багато палестинців було вбито, надто багато людей постраждали за останні тижні. Ми хочемо зробити все можливе, щоб запобігти шкоді і максималізувати допомогу, яку вони отримують. Ми продовжимо обговорювати з Ізраїлем конкретні кроки, які необхідно зробити для досягнення цих цілей. Тим часом у самому Ізраїлі триває скорбота за загиблими та полоненими. Їхні родичі і друзі зібралися довкола порожнього обіднього столу в Тель-Авіві. Вони вимагають від уряду вжити заходів для повернення бранців додому. Я вважаю, що повернення заручників має бути першочерговим і головним пріоритетом уряду. Але поки це не так. І тому ми тут, щоб нагадати всім, що це має бути першочерговим завданням. Напередодні ізраїльське МЗС коригувало дані щодо загиблих унаслідок атаки терористів 7 жовтня. Йдеться про майже 1200 осіб. Раніше називали число 1400. Ще понад 5000 поранені та 240 перебувають у полоні. У постраждалих кібуцах тривають відновлювальні роботи та пошук тіл. Археологи буквально просівають попіл на згарищах, щоби знайти людські рештки. Терористи Хамасу спалили багато будинків, створивши дуже складну ситуацію для ідентифікації людських решток. Тому залучено управління старожитностей Ізраїлю, яке спеціалізується на виявленні найдрібніших останків у давніх руїнах. Наші навички можуть бути унікальним чином застосовані у цьому дуже травматичному випадку. Разом з тим, попри критику та міжнародний тиск, ізраїльська влада заявляє, що не припинить військової операції в Газі, поки не поверне додому усіх заручників та не покарає усіх терористів, хто вбивав та знущався з ізраїльських громадян. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».